тортетеря в повороті українського подолу. Живий. Так, шановні друзі, ви знаєте, коли Тетяна, я підійшов, ви бачили, ну, до дружини, до коханої. Вона та помовчі, не перебиває. Вона поклала голову на плечі і каже мені: коханий, пішли. Любить мене вона. Пішли, каже. Каже, мовчи. Каже, всі, каже, не хвилюйся, всі люди тут, чоловіки, жінки і навіть діти готові. Брехня, я тверезий. Готові до співу, а не до того, що ти завжди готовий. Тому я пропоную, ми зараз всі разом заспіваємо усі українські народні пісні. Почнемо з «Розпрягайте», а закінчимо... 6 годин ранку. Наливайте. А я прошу. Козаки підсвистують, свистіть по-козацьки, хто вміє. О! Так, в козацьких підсвистують, дівчата в дівочих підплакують. А пенсіонери підскакують. Поїхали. Розпрягайте, хлопці, коней, хай лягайте, очі вас, а я піду за зелений, на криніченько копать, а я піду за зелений, на криніченько копать, щоб там копав криніченько, колись небо. Тетяно, давай, голосніше. Голосніше, Тетяно. Коломець Огнецька, за нею Іванко, як берліна б'ється. За нею Іванко, як берліна б'ється. Алю ж моя, алю, дай води напиться. Пішка там хороша, хороша, дай хоч подивися. Тихо, нічки не доспала, ваше соло. І...
Let's go!